Запах валентинок, рожево-червоний вайб та шанс зізнатися в романтичних почуттях. У повітрі витає аромат любові, і у кожної пари на планеті своя казкова, а подекуди і сумна лавсторі. За легендою, у 3 столітті у римському місті Терні жив молодий, добрий і вродливий священник Валентин, який щиро вірив у кохання, вінчав пари, хоча це забороняв тодішній імператор Клавдій II. Імператор зовсім не був романтиком і тому заборонив солдатам вступати у шлюб. І одного разу Клавдій дізнався про злочин великодушного Валентина. За недотримання наказу священника засудили до страти. Чекаючи на покарання, в останні дні життя фортуна любові повернулася до нього самого. Валентин закохався в чарівну, проте сліпу дочку наглядача. Завдяки своїм медичним здібностям чоловік вилікував кохану. Побачивши білий світ і гарного хлопця, дівчина всім серцем полюбила священника. Але хеппі-енду в цій історії не буде, бо день страти не за горами. У ніч на 14 лютого чоловік написав любовний лист у віршованій формі з підписом «Твій Валентин». Вранці смертний вирок було виконано, а у дівчини на згадку про її рятівника залишилося тільки письмове освідчення в коханні. Сьогодні такі листи ми звикли називати «валентинками». Проте, окрім паперових сердечок, є звичай дарувати солодощі, м'які іграшки, сувеніри та квіти. Символи свята повинні бути виконані в яскравих червоних і рожевих тонах, кольорах, що означають пристрасть і полум'я почуттів. 14 лютого закохані влаштовують романтичні сюрпризи, наприклад, святкову вечерю в ресторані або в домашній атмосфері. Цю дату також часто обирають для початку спільного життя. Закохані вірять, що таким чином вони збільшують свої шанси прожити у гармонії та щасті. Дуже романтично, коли 14 лютого хлопці роблять пропозицію руки і серця своїм обранницям. Також на цей день припадає велика кількість реєстрацій шлюбу та вінчань, оскільки молодь вважає хорошим знаком об'єднання сердець саме в день усіх закоханих. 14 лютого найменували Днем Святого Валентина на честь того, хто віддав своє життя заради любові. І ми вам бажаємо такого ж палкого кохання, заради якого не шкода і ризикнути життям.